На лінії фронту російські війська продовжують наносити артилерійські та ракетні удари. А у окупованій Кадіївці зранку вірогідно палав черговий склад із боєприпасами окупантів. Контролюють вони практично всю територію Луганської області, але тим не менше на території двох населених пунктів йдуть бої. Бої дуже тяжкі, але пробити оборону наших вооружених сил російська армія не може. За 14 липня окупанти здійснили щонайменше один ракетний удар та авіаудари, зокрема по Верхньокам'янському. Там та у Білогорівці постраждала цивільна інфраструктура. Штурмові дії за обома напрямками ворогу не вдалися. Після того, як наші артилерійські стали намного більше поражати, благодаря западному вооруженню, намного більше поражати об'єктів воєнних, глубоко в тилу російської армії, это в основному это командные пункты и склады с боеприпасами, то ситуация все-таки немножко улучшилась. За минулу добу також зафіксовано 3 атаки зі ствольної артилерії, 4 з мінометів, 1 із реактивних систем залпового вогню, 5 із танків. Данило Чернеченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.